Сьогодні у 11:30 працівники Білопільської районної газети «Медіа Плюс» виявили, що пограбували їхню редакцію. Як розповіла головна редакторка газети Тетяна Кукса, у офісі залишили записку з погрозами. Зокрема, викрали 3 ноутбуки і професійний фотоапарат. До того ж, стояла на столі свічка, яка була запалена попередньо і потушена поряд із запискою. Я не можу зараз точно говорити, через що це, але ніколи в нас в районі не було чистої конкуренції на медійному просторі. Більше не можу коментувати. В записці було написано такого характеру, що «убирайтесь, тварі». Звідки забираєтеся, чи з медійного простору, чи з Білопілля, поки що невідомо. Редакція газети знаходилась на 2-му поверсі одного з будинків. Зловмисники проникли через напівзарешочене вікно. Вони винесли з редакції газети 3 ноутбуки та 1 фотоапарат. В поліції дану подію кваліфікували як крадіжка, і вже вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження саме за статтею 185 частини 3.